вдячні вам за можливість поспілкуватися з вами. Перше питання – стосунки України та Угорщини, якими вони є наразі, що відбувається зараз станом на цю хвилину. Дивіться, на наш превеликий жаль, стосунки України та Угорщини в останні роки складаються не найкращим чином. І ми про це насправді шкодуємо. Тому що з одного боку нам не подобається бути у поганих стосунках із сусідами. Набагато краще мати добрі відносини, ніж погані. З іншого боку, ті, хто найперше страждає від цих поганих стосунків, це угорці, які проживають на Закарпатті, і навіть всі громадяни України. Адже якби між двома країнами були добрі відносини, і євроінтеграція, очевидно, могла б відбуватися набагато швидше. Якби мова йшла про євроінтеграційні прагнення України, про її вступ до НАТО, питання блокування руху до НАТО, який наразі здійснює Угорщина, що відбувається? Дивіться, ми ясно говоримо, що нам самим неприємно те, що нам доводиться блокувати безпекові засідання Україна-НАТО. Було б набагато краще, якби українська влада з повагою поставилася до прав угорців Закарпаття. І тоді ми могли б дати ту ж підтримку євроатлантичних прагнень України, яку попередньо надавали в євроінтеграційних прагненнях України. Не забуваємо, що Угорщина завжди обов'язково підтримувала євроінтеграційні прагнення України, зокрема підтримувала, щоб була укладена угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Гучно і безапеляційно підтримували надання Україні безвізового режиму. Тобто нам було б набагато приємніше, якби ми і надалі могли підтримувати ваші міжнародні прагнення. І тут хочу додати та акцентувати, ми одразу в ту ж хвилину скасуємо наше вето, що стосується стосунків України і НАТО, як тільки тут, в Україні, повернуться ті правові підстави, які повернуть угорцям забрані від них права, і як тільки припиняться утиски угорців. Ми тоді одразу ж повертаємося до нашої політики, згідно з якою підтримуємо всі зовнішньополітичні прагнення України. Яка мета підтримки закарпатських угорців та частини українських громадян? Для цього є кілька причин. По-перше, країна може зміцнюватися тоді, коли має сильних сусідів. Нам, угорцям, Угорщині, цікаво, щоб Україна була сильною державою. З іншого боку, ми вбачаємо у сильних закарпатських угорцях позитив і для України, і для Угорщини. І ми зацікавлені в тому, щоб закарпатські угорці були сильними, і тому надаємо їм підтримку. Тому ми і започаткували програму економічної підтримки, за якою 24 тисячі проєктів отримали підтримку, серед яких ті, що запропонували дрібні і середні підприємці аграрії. Загалом це 13,5 мільярдів форентів вартості, які в результаті принесли 18,5 мільярдів форентів. Хіба це не допомога Україні, яка у своїй західній частині за фінансування сусідньої держави може розвивати тут економіку? Ці люди тут сплачують податки, тут відбуваються закупівлі, працевлаштування, нові робочі місця, і це позитив для України. І якщо нове керівництво української держави буде дивитися на закарпатських угорців як на частину суспільства, яка об'єднує дві країни, а не як ту, що спричиняє конфлікти, тоді стосунки двох країн будуть набагато кращими. У нас для цього є і пропозиції, ми можемо надати вам підтримку у євроінтеграційних прагненнях. Ми готові надати 50 мільйонів євро кредиту для розвитку вашої інфраструктури. Ми б допомогли у побудові 4 прикордонних пунктів пропуску. Ми і надалі продовжували би програму економічної підтримки. Ми і надалі щороку оздоровлюємо більш як 200 українських дітей, чиїх батьків торкнулися військові дії на сході вашої країни. Ми здійснюємо лікування та реабілітацію для 37 поранених військових, і цього року приймемо на лікування ще 20. Як тільки виникла потреба, ми присилали хлор, вакцини для щеплень, щоб тут тривали справи. Як справи тривають тут і сьогодні? Világgazdaságban meg a világpolitikában elképesztő átalakulások zajlanak.
Мінден турбуленс, мінден ватозик, мінден кігівашок. Дивіться, в глобальній політиці та економіці відбуваються масштабні зміни, і всі ми, в тому числі Україна, Угорщина, Європейський Союз, стикаємося з новими викликами. І в такий час дуже важлива стабільність. В Угорщині, наприклад, дуже важливо, щоб була політична стабільність. У нас, наприклад, прем'єр працює на посаді вже третій термін і опирається на 2/3 парламентської більшості. Я думаю, що і в Україні, чим стабільнішою буде політична ситуація, тим більше шансів ваша країна матиме для розвитку, адже для цього має величезний потенціал. Ми це бачимо із економічних передумов і природних та людських ресурсів. Ваші люди працьовиті та законослухняні. Тому, якщо тут буде тісна співпраця, ми можемо допомогти і підтримати вас у подальшому розвитку. Україна егесе нові димензію балепян фелюдесен понтябо. Дякую. Дякую.